Діва сьогодні предстоїть у церкві. Тому Духові нині повсякчас і навіки віки. Душа моя Господа, і таблиці завіту, а зверху над ним були херовими слави, що крильми утінювали престол, але про те тепер не час говорити докладно. Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати, скажи їй, щоб допомогла мені. Все українство вшановує Матір Божу як заступницю в день покрови її, бо сьогоднішнього року це не лише свято церков, це не лише свято релігійне, це наше з вами свято держави. Це день захисника вітчизни, день захисника України. Отож, усі ми є свого роду захисниками. Бо не лише той, який зі зброєю у руці, тримаючи проти ворога, захищає нас. Захисником держави є усі ви. Захисником нашої держави є і та старенька бабуся, яка віддає копійщину, щоб користь із неї. Захисником є і ті жінки, які, складаючи непосильним трудом крохи, збираючи, допомагають нашим військовим на сході боронити терени нашої незалежної землі. Чиста, я свята.